Гірко чути, донечко, що твоя цікавість завела тебе так далеко. Тепер ти взяла участь у змові». «У змові?» – вигукнула Анна. Це слово розхвилювало її. Болин помітив це. Якоїсь миті він забув, що його донька ще юна дівчинка. Перед ним стояла запекла інтриганка, яка звикла до життя при дворі і вміла в усьому знаходити вигоду. Йому слід було негайно вгамувати її, поставити на місце. І сер Томас розповів, що Брендон, наважуючись на зв'язок із Мері, діяв за наказом короля Генріха, і він сам як посол знав про це і навіть сприяв зустрічі коханців. Тепер нехай Анна добре подумає, у що вона вплуталася. Вона – донька англійського посла, піддана Англії, як і всі болини, залежить від волі Генріха Тюдора. Генріха, а не Людовіка Французького. Тому Анні варто приховувати те, про що вона довідалася, інакше. І він знову нагадав, що вони піддані іншої країни. Отже, Франція з її двором, звичаями і проблемами повинні хвилювати їх значно менше, як не повинно обходити і те, з ким спить королева Франції. Тому вони обоє, батько і донька, будуть обачними і триматимуть язика за зубами, якщо не хочуть бути втягненими в державну зраду. Державна зрада. Які страшні слова. Анна так чітко уявила сокиру ката і плаху, і мимоволі погладила рукою свою довгу тоненьку шию. Якесь безглузде предчуття. Фізично відчутне. Так, батько правий. Але, Боже всемогутній, що б він сказав, якби довідався, що його донька і так уже втягнена в інтригу? Що вона одержує гроші від Гріньо? І вона почала старанно уникати гувернера Франциска. По суті, Анна була ще зовсім дитиною. Вона злякалася і не розуміла, що, уникаючи Гріньо, дала йому всі підстави думати, що їй щось відомо. Він же підстеріг її одного разу, коли вона бігла за дорученням королеви. Причаївшись за дверима, Гріньо піймав її за руку, затис рота і затяг до маленької кімнатки на очах у незворушного бородатого швейцаря, котрий стояв на варті. «Я думаю, мадмуазель, нам є про що поговорити», – спокійно сказав він, простягаючи фрейліні скриньку, яку вона з переляку опустила. Анна стояла перед ним злякана, бліда, міцно притискаючи до грудей багато оздоблену скриньку із причандалем для шиття. «Мені нічого вам сказати, месір, а королева чекає, мені треба поспішати». «У такому разі, чим швидше ми все залагодимо, тим хучіше ви з'явитеся до своєї пані». Він швидко зрозумів, що дівчині щось відомо. Вона нервувала, виривалася, і йому навіть довелося пригрозити їй. Мовляв, якщо вона не коритиметься, він знайде привід, щоб доповісти її величності. Як платив її фрейліні за деякі відомості, і кар'єра Анни закінчиться. Вона ледь не розплакалася, але твердо стояла на своєму, запевняючи, що її величність поводиться ідеально, вона дружить із Клодією, проводить багато часу з королем і майже не бачиться з герцогом Саффолком. Замовкла, зрозумівши, що бовкнула зайве. «Отже, справа у прекрасному герцогу», – спокійно підсумував Гріньо. «Але ж ви самі натякали мені про нього і королеву». «Хіба? Щось не пригадую», – мило посміхнувся Гріньо і одразу став серйозним. «Не робіть дурниць, мадемуазель, а ви в моїх руках. І якщо королева довідається…» «Вона не повірить вам», – палко вигукнула Анна. «Я ж зі свого боку повідомлю їй, як ви зваблювали мене грошима, вмовляли». «І готовий умовляти, як і раніше», – перервав її Гріньо. «А також готовий запевнити, що поки за вас заступається Анголем, вам нічого не загрожує. Вас шануватимуть і поважатимуть при його дворі, де для вас завжди знайдеться місце. Якщо король Людовик помре, а це може статися в будь-який момент, тоді Марія Англійська вже не буде королевою, і вас повернуть в Англію у провінцію». Так, для Анни багато важило життя при дворі, а становище мерії справді могло змінитися, якщо Людовика не стане.
Що ж тоді буде з юною фрейліною? Куди її відправлять? Життя ж при Франциску і Маргариті Ангулемських обіцяло блискучі перспективи. Та було ще щось. Родина Анни. Честь дому Болинів. А їх Анна, хоч і жила тривалий час окремо, ні за що не хотіла зраджувати. Гріньо читав по обличчю дівчинки, як по розгорнутій книзі, і зрозумів, що Анна панічно боїться відкритися. Звичайно, він може зламати її майбутнє, відкривши, що вона була його шпигункою, розповівши, про що довідався від неї. Але вона йому ще потрібна. Втім, так само, як потрібно довідатися, що саме їй відомо. Він майже здогадувався, що. І в гувернера був ще один спосіб підкорити її. Недаремно ж він платив її покоївкам і знав усі маленькі таємниці самої Анни. Він раптом різко вирвав у неї скриньку і, не відпускаючи лівої руки, зірвав з неї тонку шовкову рукавичку. Анна і отямитися не встигла, як він підніс до свічки її руку з потворним шостим пальцем. «А що, коли я розповім про те?» «Про це! Диявольська мітка! Цього відростка на руці цілком достатньо, щоб вами зацікавився духовний суд, щоб вас звинуватили у стосунках із дияволом і почали дізнання. А що говоритимуть про вас усі придворні? Ці дами, котрі, наслідуючи модницю Анну, носять рукав а-ля Болейн, усі ці кавалери, які так хотіли танцювати з гарненькою фрейліною, сам герцог Франциск, котрий приділяв вам стільки уваги, їх знудить. Святі ж отці палитимуть вашу руку розпеченим залізом, поки диявол не вилетить з вашого тіла, і...» Він замовк, зрозумівши, що залякав її вже достатньо. Анна була напівнепритомна, слабко стогнала, навіть переставши вриватися. Гріньо обережно посадив її на підвіконня, вмить перетворившись із мучителя на доброго друга. Він обійняв її за плечі, віддав рукавичку і сказав, що приховуватиме все, якщо... Навряд чи тепер цій дівчині потрібна плотська близькість із чоловіком. То хто ж зараз залишає покої її величності у блакитному плащі? Анна підвела на нього сумні чорні очі. «Ви так усе знаєте, пане Гріньо. Чого ж ви хочете від мене?» «Дрібничку, мадмуазель. Хто вдає Лізі Грей?» Анна зрозуміла, що цьому страшному чоловікові надто багато відомо. А брошка така гарна. І герцог Франциск нічого не дізнається про її покалічену руку. До того ж, Анна вже знала, як зняти із себе частину провини. Адже є Карпатий, дурний пес, який бігає за королевою буквально по п'ятах. Вона так і сказала Гріньо. Мовляв, одного разу пес вибіг за вдаваною Лізі, і це наштовхнуло її на підозри. Але все інше... Боже, бережи, вона й на гадці немає, куди ходила вночі королева. Гріньо довелося задовольнитися почутим. Отже, королева кілька ночей залишала спальню. Але щось налякало коханців. Тепер йому варто потурбуватися про те, щоб їхні страхи розвіялися. Анні ж він наказав трохи допомогти йому. Якщо королева залишить свої апартаменти, пустити слідом за нею пса. Він віддав їй брошку, навіть допоміг зібрати все, що розсипалося зі скриньки. Він знову став добрим, немов батько рідний. Отже, Гріньо припинив стеження за Брендоном, забрав шпигунів і спостерігачів, навіть попросив Франциска повернути додому дружину. Йому потрібно було пересвідчитися в усьому на власні очі.
Тепер ночами він за допомогою мадам Дюмон проходив у апартаменти Клодії і чекав. Рано чи пізно коханці зважаться на нове побачення. Мері ж у всьому покладалася на Брендона, цілком довіряючи його досвіду. Він сказав, що їм варто зачаїтися, і вона чекала. І ось від нього надійшла звістка. Звичайне чуття зрадило Чарльзові. Він був закоханий, сам неймовірно чекав цієї зустрічі. Довідавшись, що анголеми збираються на мисливський сезон залишити Париж, він вважав, що саме із цим пов'язана відсутність їхньої челяді в Латурнелі, і зважився. Однієї ночі Гріньо побачив, як дама у блакитному плащі вночі вийшла службовим ходом з покоїв королеви, швидко прослизнула в бічні двері і зникла. Та ось двері знову відчинилися, і пес зі смішною пласкою мордочкою вибіг слідом. Гріньо думав, що він неодмінно приведе його до королеви, і якийсь час кирпатий справді рухався впевнено, так що шпигун на силу встигав за ним. Але вийшло все так само, як і з Анною Болейн. У великій галереї з численними виходами пес розгубився, бігав від дверей до дверей, скавучав, обнюхуючи ніжки різьблених табуретів. Потім кирпатий помочився на один з них і сів поруч, позіхаючи. Для Гріньо це був крах. У розпачі він кинувся до безмовного швейцарця. «Дама в блакитному, де вона? У які двері зайшла?» Марно було чогось вимагати від цієї живої статуї. У швейцарців була безтурботна грошовита служба. Охороняти покої палацу, стежити, щоб часом не сталося заворушень, але в жодному разі не втручатися в нічне життя придворних без особливого на те наказу командирів. І цей вусатий пан, кидаючись із одного боку в інший, не зміг нічого домогтися від вірного стража, навіть коли почав пропонувати золото. Його місце було йому дорожчим. Гріньо украй зневірився, безцільно переходячи від одних дверей до інших. Радісний кирпатий, задоволений, що можна поганятися за чиїмись ногами, дріботів слідом. Та, певно, фортуна не зовсім відвернулася від гувернера. На сходах біля дверей, що вели в необжите крило, він помітив якийсь світлий предмет. І ледь не зареготав від радості. Крихітне овальне дзеркальце. Такі дзеркальця прикрашали черевички, що він їй галантно подарував королеві. Отже, вона пройшла тут зовсім недавно. Навряд чи дзеркальце лежало б на сходах після вечірнього прибирання. У Латурнелі з маніакальною старанністю стежили за чистотою, прибирали двічі-тричі на день. У Гріньо тремтіли руки, коли він ступив у темний прохід. Тут темно і холодно, на стінах не горять смолоскипи, сюди не приходить нічна варта. І чому він одразу не здогадався, що саме тут коханці могли призначити побачення? У півмороку йому доводилося рухатися майже навпомацки. За поворотом в кінці галереї він побачив світлу пляму вікна. І тут відчув під ногами якусь метушню. Хай тобі лихо! Він і не помітив, як за ним прослизнув кирпатий і на силу встиг підхопити пса. Гріньо застиг, прислухаючись, присівши в ніші стіни на виступ. Він боявся виказати себе. Іти далі? Можливо, краще почекати? А може повернутися і покликати свідків? Проте, чи не підуть коханці, поки він буде відсутній? А якщо він, привівши людей, здійме галас, чи не вислизнуть вони через якийсь запасний вихід? Гріньо знав, наскільки заплутані переходи Латурнеля, і міг припустити, що королева і Брентон передбачили можливість використання іншого ходу. Залишалося тільки чекати, щоб з'ясувати, де вони проводять час, переконатися в усьому. Кирпатий неспокійно вовтузився в нього на руках, кілька разів намагався вирватися, смикав манжет, потім загарчав, навіть хотів укусити його за руку. Пес міг виказати Гріньо, і він заради обережності скрутив йому шию. Коли гувернер вкладав у кут мертве тільце,
він почув якийсь звук. Немов би слабкий зойк, потім стогін, стогін задоволення, затихаючий, ніжний. Виявляється, коханці були зовсім поруч. Гріньо весь перетворився на слух. Довідатися б, де вони, з'ясувати, де їхнє гніздечко. Тоді іншого разу йому вдалося б зненацька захопити їх. Ці двоє. Гріньо згадав стару приказку. Спритна жінка ніколи не залишиться без спадкоємця. Тихий шепіт, англійська мова. Гріньо більше не сумнівався в тому, хто був коханцем королеви. Сафолк. Він почув звук поцілунку і тихі кроки. Сидів, задумливо крутячи в руках дзеркальце. Це був доказ. Що тепер? Насамперед дочекатися, коли відкриють ворота Латурнеля, а потім повідомити герцогу, довести до відома короля. Він уже задоволено потирав руки. Наступного ранку, коли він був присутній на церемонії вдягання Франциска, Гріньо раптом усвідомив, що все не так просто. Франциск згадував про королеву, збирався відвідати її, захоплювався тією самовідданою турботою, з якою вона доглядає хворого Людовика. «Ха! Усе це слова!» Франциска не обходили стосунки мерії короля. Він просто бачив королеву в іншому світлі. Він був закоханий. І закоханий настільки, що не захоче повірити в її зраду. Він завжди ідеалізував жінок. А що може надати йому в якості доказу Гріньо, крім своїх слів і запевнень? І ще Гріньо зрозумів, що його вихованець, який звик вважати себе найчарівнішим, навряд чи прихильно поставиться до людини, котра вкаже йому на те, що ним гребують. Особливо заради Сафолка. Бо зараз Франциск побоювався Сафолка. І Гріньо знав, чому. Усе через останні двобії на турнірі. Франциск тоді зробив неймовірну дурницю. Він був травмований, не міг боротися і замість себе послав на бій з англійцем німецького лицаря, уславленого герцівника. Уже якби відкрилося тільки це, Франциск був би зганьблений, але він розраховував, що німець легко зможе перемогти Сафолка, а честь перемоги дістанеться йому, Ангулему. Багато хто з його друзів тоді радив герцогу відмовитися від цього задуму. Але він був розлючений і не хотів, щоб усі лаври і захват королеви дісталися супернику, і зважився. Тоді ж Боніве навіть перейшов на бік Сафолка, хоча це могло посварити їх із Франциском, і виявилося, здружило ще більше. Адже Сафолк зламав забрало і бачив, що його суперник – не герцог Ангулемський, і якби Боніве не відігнав розпорядників та герольдів, про підміну довідалися б інші. Франциск міг опинитися в делікатному становищі і був вдячний Сафолку за його мовчання. Що ж тепер? Як він сприйме звістку про те, що його обожнювана королева і шляхетний суперник – коханці? Гріньо мав славу недурного чоловіка і вирішив трохи зачекати, поки йому не трапиться більш слушна нагода відкрити всім очі на зраду королеви. Тому він, ніби нічого не сталося, вирушив з Франциском відвідати її величність. Як же мило і кокетливо поводилася з Франциском королева. Воістину безмежна жіноча підступність. Гріньо було боляче бачити, наскільки його вихованець зачарований цією вертіхвісткою. А королева, і не помітити цього було неможливо, більше не була грайливою дівчинкою,
невинною навіть у звабі. Тепер у ній немов палало якесь потаємне полум'я. Полум'я жагучої, впевненої у своїх чарах жінки. Ах, якби це помітили й інші! Коханці ж нічого не підозрюють. І який же можна буде зчинити скандал? Гріньо не боявся скандалу. Він його жадав і занадто пізно зрозумів свою помилку. У покоях королеви з'явився похмурий, пригнічений Сафолк, за яким ішов паж, несучи щось вкрите запеналом. Герцог одразу ж рушив до королеви. «Ваша величносте, мені повідомили, що ви непокоїлися про свого собачку і звеліли знайти його». Він зробив знак пажеві скинути покривало. «Кирпатий!» – тільки й зойкнула Мері. «Його вбили, скрутивши шию», – не вмовкав Брендон. «Це сталося не пізніше цієї ночі. Його трупик знайшли у порожньому крилі Ла Турнеля, там, де вікно галереї виходить до річки». Ще зрозуміліше він пояснити не міг. Мері сполотніла, очі її розширилися. Вона нервово стисла хутро пелерини біля горла. Але якщо не знати, що її так схвилювало, можна було подумати, що королева просто розгнівана і обурена. Брендон дивився на неї, не відриваючись, і вона опанувала себе, черпаючи мужність у його погляді. При дворі всі знали, що це мій пес, подарунок його величності, і вбити його – це неймовірне зухвальство і неповага до моєї особи. Гріньо мимоволі насунув берет на очі, втиснувши голову в плечі. Коханці були попереджені, одержавши сигнал небезпеки, і тепер навіть мали можливість з'ясувати, хто їх вистежив. Коли ж королева заявила, що хоче розслідувати, хто завдав їй такої образи, він зрозумів, що насамперед розпитають швейцарську охорону, яка все бачить. І тепер мовчазний швейцарець, котрий відмовився прийняти його гроші, не приховуватиме, чого від нього вимагав вусатий пан, який тримав під пахвою собачку королеви. Що ж, він припустився помилки. Гріньо це зрозумів, зустрівшись зі зловтішним поглядом Анни Болейн. Отже, така дрібниця, як скручена шия королівського собаки, може обернутися для нього опалою. І ці двоє, королева і Сафолк, постараються домогтися, щоб той, хто їх вистежив, був засланий далеко і надовго, тим паче, що жодних доказів у нього немає. Але Гріньо вже знав, як поведеться. Він не чекатиме, коли його почнуть підозрювати. Він виїде сам до людини, яка беззастережно повірить його словам, прислухається до них і почне діяти. Він поїде в Ромарантен до Луїзи Савойської. Розділ 6. Грудень 1514 року. Луїза виховувала його як короля, передаючи йому своє чистолюбство. Дочка Маргарита. Щоб підняти її статус, Луїза, не замислюючись, віддала доньку за старого і потворного герцога Алансонського, зовсім не переймаючись тим, чи буде Маргарита щаслива у шлюбі. Зрештою, у Маргарити є Боніве, і тільки її педантичність, безглузда на думку Луїзи, заважає її перлині насолодитися простим жіночим щастям. Втім, є ще Франциск, який завжди подбає про сестру. Так, її діти люблять одне одного. Луїза сподівалася на них, на їхній розум,
вірила, що тепер, коли запанувала ця рода сучка з Англії, вони об'єднаються проти неї. Але зараз вона одержувала від неї дуже дивні листи. Її діти писали про чудові урочистості, про те, яку участь беруть у них, і в один голос хвалили молоду королеву, немов пишаючись її дружбою. Особливо Франциск. Луїза просто втрачала самовладання, не розуміючи їхньої легковажності, більше того, вважали її небезпечною. Потім виникла нова загроза, значно очевидніша – герцог Сафолк і королева. Коли цю звістку приніс Луїзі Гріньо, вона розгнівалася. Якоїсь миті навіть відчула себе ображеною, адже знайшлася жінка, яка знехтувала її сином. Але це тривало тільки хвильку, бо вона одразу зрозуміла небезпеку. Ці двоє, англійський посланець і Марія Тюдор, можуть зробити те, що не вдалося Людовику. Вони можуть зробити нового претендента на трон, і тоді її Цезар уже ніколи не зіграє першої ролі. Шкіру на обличчі Луїзи немов стягло від злості. Вона була матір'ю-вовчицею і з радістю пішла б на злочин заради своїх дітей, загризла б кожного. Але дурною мадам Савойська ніколи не була і швидко зрозуміла, чого саме їй варто домагатися насамперед – розлучити коханців. Вона одразу звеліла сідлати коней і вже за кілька годин мчала в Париж, ледь встигаючи змінювати коней на поштових переїздах. Чарльз Брендон дуже здивувався, коли йому доповіли про візит до нього в Латурнель герцогині Луїзи. Вона ж була в немилості при дворі Людовика. І Брендон миттєво насторожився. Ця жінка небезпечна для них із мері і дуже розумна. Вона війшла, ніби увірвалася, жестом зупинила його вітання. «Сподіваюся, що потурбувала вас не надто пізно». Не запитала, а радше ствердно мовила вона. «Ні, мадам, принаймні я не маю звички рано лягати». «Я знаю, у ваших звичках лягати над ранок, після того, як ви закінчите ваші амурні пригоди». Він лише посміхався, дивлячись на неї блакитними очима безневинної дитини. Але Луїза прочитала в них ледь помітну іронію. «Так, хлопець, напевно, вже встиг перервати стосунки з королевою». Необережний Гріньо злякав їх, а цей фаворит короля Генріха надто обережний, щоб не замести слідів. І Луїза вирішила блефувати. «Мілорде герцог», – почала вона, – «мені стало відомо про ваші стосунки з королевою. Більше того, в мене є свідки, які за моїм наказом, не вагаючись, розславлять, що ви ночами мали таємні побачення з мадам Марією». «А вам, напевне, відомо, що роблять з перелюбниками, особливо на такому високому рівні. Це ганьба, катування і страта. Історія Франції вже має такі уроки. Маргарита Бургундська і Пилип Доне, наприклад. Її ув'язнили і таємно вбили. Його жорстоко стратили. Був інцидент із королевою Бонною Люксембурзькою та конетаблем Раулем де Гюйоном. Але тоді честь королеви пощадили, зате коннетабля стратили без суду і слідства. Ви розумієте, про що я говорю? Я не так добре обізнаний з історією Франції, як ви, мадам». Він говорив з помітним акцентом. Іноземець, англієць, ворог. Гідний ворог. Не розкриває своїх карт, чекає, що вона йому запропонує. Луїза змусила себе посміхнутися. «Я француженка, пане, і не бажаю, щоб у цій країні вибухнув новий скандал. Але й дивитися крізь пальці на ваші побачення з королевою не буду, адже ви можете зробити її величності дитину. А Людовик старий, немічний, хворий. Поява в Марії Дофіна викличе пересуди. І навіть якщо вдасться приховати, що Дофіна було зачато незаконно, то після смерті Людовика, що, на жаль, уже не за горами, правування королівством буде передано Регентській раді, до якої, поза сумнівом, увійдемо я і мій син. А тоді, я вже не кажу про те, що першим же актом цієї ради буде вимога вашого відкликання в Англію, а королева з дитиною залишиться на нашому піклуванні, і навряд чи ми знехтуємо своїм шансом». Її зелені очі по-котячому примружилися.
Різка складка прорізалася біля губ. Обличчя стало злим. Тепер вона погрожувала і не приховувала цього. Так, ця мадам була здатна на все. Брендон встав і, повільно підійшовши до каміна, носком чобота підштовхнув у вогонь поліно, що випало. Луїза сиділа позаду в темряві, майже невидимо в своєму чорному вбранні вдови, з блідим недобрим обличчям. Небезпечна жінка, котра діє, не вагаючись. Брендон відповів не відразу. Машинально, приклацуючи пальцями, оббігав поглядом кімнату. Гобелени на стінах, стіл завалений паперами, різьблене бюро з безлічю шухлядок. Йому просто потрібно було трохи заспокоїтися, відволіктися, тому що, правду кажучи, він був наляканий. Наляканий відтоді, як довідався, що в порожній галереї знайшли трупик собаки. Однак він не хотів показувати свій страх. Опанувавши себе, повернувся до Луїзи. Викаже вона їхній зв'язок з мері чи ні, але вочевидь дає зрозуміти, що на них чекає. Судячи з її слів, нічого доброго. Йому необхідно щось вигадати, щось, що дасть можливість захищатися. «Ви мовчите?» – вигукнула Луїза, втрачаючи терпіння через його зволікання. «Що ви можете мені запропонувати, мадам?» Тепер він дивився прямісінько їй у вічі. Луїза задоволено посміхнулася. «Що ж, англієць поступливий і пропонує угоду. Вона готова піти на це і одразу запропонує. Наближаючись до ангулемського особняка, Луїза побачила у дворі ноші з гербами королеви. Воротар на її запитання шанобливо відповів, що королева Марія ще гостює в її дітей. Луїза, насупившись, наказала негайно провести себе до Франциска. Які там панували веселощі! Грала музика, горіли свічки, лакеї розносили таці з солодощами. Луїза звеліла не повідомляти про своє прибуття, і тому просто завмерла у дверях, шокована сценою, що постала перед її поглядом. Королева сиділа на дивані, а Франциск влаштувався на лавці біля її ніг, тримав її руку у своїх і не зводив з Мері захопленого погляду. Його веселі товариші Монморансі, Боніве, Флеранж, усі вони були тут. І її милий Бурбон. У Луїзи потемніло в очах. Її молодий коханець теж обрав місце поруч з королевою, сидячи на низькому пуфі, як і Франциск, не зводячи погляду з королеви. А її донька Маргарита і ця дурепа Клодія розташувалися поруч на стільцях і немовби нічого не помічали. І це тоді, як вона проскакала кілька льє в такий холод, стомлена, змерзла, докладає неабияких зусиль, щоб захистити їхні інтереси. Нарешті Луїзу помітили. Почали вклонятися лакеї, стихла музика, а Франциск поспішив їй назустріч і поцілував руку. А їй, відповідно до етикету, насамперед належало підійти до королеви, до цієї рудої сучки, блудливої англійської дівки, схилитися в реверансі і бурмотіти вітання. У Мері в погляді колюча настороженість. Луїза змусила себе посміхнутися. «Веселе ж у вас товариство!» «Справді, мені завжди приємно проводити час у компанії ваших дітей, пані!» «А як до цього ставиться його величність? Адже я чула, він хворий!» «На жаль, так, але він не заважає мені розважатися!» «О, безсумнівно, він взагалі вам не заважає!» Королева сердито стисла губи. Дивилася, якщо не вороже, то й аж ніяк непривітно. Луїза поцілувала дітей.
послалася на втому і вийшла, але до себе не пішла. Відпустивши супровід, вона розташувалася в ніші холодного вікна, нервово смикаючи вервицю. Незабаром у коридорі заблимали відсвіти вогнів, з'явився почет королеви, але, не чекаючи її величності, пройшов повз неї, весело розмовляючи. Знову стало темно. Луїза чекала. І дочекалася. З кімнати вийшов Франциск, ведучи мері під руку. Та щойно за ними зачинилися двері, він одразу притис королеву до себе. Вона виривалася, неголосно сміючись. «Мсьє племіннику, ви надто спритні!» «О, небо! Хіба я недостатньо довго упадав коло вас, мадам?» Вона продовжувала вириватися. Даючи лад сукні, сказала майже сердито. «Якщо чекання так обтяжує вас, тоді, пане, домагайтеся перемог в іншому місці». «І ви відсилаєте мене до інших?» – запитав він грайливо. Мері не відповіла. Вона помітила силует герцогині на тлі вікна і мовчки вказала на неї. «Франциско, той, якщо і знітився, то лише на мить». «Матінко, чому ви не відпочиваєте? Я думав, ви пішли до себе». «Мені потрібно поговорити з тобою, Франсуа». Він протягло, роздратовано зітхнув. «Звичайно, хвильку, я тільки проведу її величність і буду до ваших послуг». Він знав, про що говоритиме з ним мати. Строга мати, яка докоряє пустотливому сину за його легковажність. Невже вона не розуміє, що кохання важливіше за будь-що інше? Але те, що вона повідомила йому, було, мов грім серед ясного неба. «Марі і Сафо коханці? Це неможливо!» – нарешті видихнув він. Він не хотів у це вірити. Якою милою останнім часом була з ним королева? Саме з ним, а не із Сафолком. «Звичайно», – єхидно погодилася Луїза, «адже Гріньо, який про все довідався, злякав їх, і тепер вони роблять усе, щоб на них не впала підозра. Може, королева і стала такою поступливою з тобою за порадою свого коханця?» Та її син вперто не хотів у це вірити. «Чим він поганий для Марії? Хіба вона не може захопитися ним заради нього самого?» «А Сафолк? Чутки про нього і Марі доходили до Франції ще до прибуття молодої королеви, але ж вони виявилися необґрунтованими. Хіба він сам і його мати не були серед осіб, які вранці після шлюбної ночі Людовика відвідали королівську спальню і оглянули ложе, щоб переконатися, що цей шлюб відбувся? Отже, Марі залишалася незайманою, і всі ці чутки були брехливими. Луїзі стало шкода сина. Її син Франциск, її Цезар. Він такий молодий, 20 років. Саме час поводитися нерозважливо. Але вона знає, які сили причаїлися в ньому. Поки що їм немає гідного застосування. І в цьому, безперечно, винен Людовик, який не любить зятя і не дає йому можливості реалізуватися. Усуває як від політики, так і від воєнних дій. Отож, Франциску нічого не залишається, як витрачати свою невичерпну кипучу енергію на жінок. Жінок, яких він підкоряє з легкістю, і це додає йому впевненості в собі. Дотепер Луїза не заперечувала проти любовних пригод сина, навіть вважала їх корисними. Адже потрібно ж хлопчику якось реалізувати себе, поки не прийшов час великих звершень. Та чи здатний він захопитися по-справжньому? Луїза розуміла. Кохання захопить її сина тоді, коли він одержить відсіч. І ось він одержав її від королеви, тому і захоплений настільки, що не розуміє, чим ризикує, а власним майбутнім – короною. І хоча Луїза бачить його страждання, вона не має права його жаліти. Вона повинна переконати його, довести, що ним погордували. Луїза взяла його руки у свої. «Яка ж ти досі дитина, мій бідний Франсуа? Та хіба я марно лякала б тебе, якби сама не турбувалася про твоє майбутнє?» Він мовчав.
«Залиште мене, мадам!» – простогнав він. Певно, він зовсім втратив контроль над собою, якщо забув, що сам перебуває в її кімнаті. Луїза лагідно скуйовдала йому волосся. «Заспокойся, сину, тепер твоя мати тут, і вона все залагодить. А вже залагодила. Принаймні, змусила джентльмена Сафолка відмовитися від Марі». Вона повідомила йому про їхню розмову, згадавши, що не маючи достатньо доказів для офіційного оголошення зради, вирішила просто налякати герцога. Франциск одразу схопився за Надію. Якщо немає доказів, можливо, нічого й не було. Але Луїза вдала, що не почула. Вона вже домовилася із Сафолком, що той триматиметься осторонь від королеви. Вона купила його. Її молодий син зрозумів лише одне. Цей англієць віддав йому Марі без бою. Він відмовився від суперництва. А значить, не варто матері знати його думки. І він посміхнувся, галантно поцілував їй руку. «Вибачте мене, матінко, я й забув, які ви розумні». Та вже наступного дня на них чекав удар. Перше, про що вони довідалися, прибувши в Ла-Турнель, що Сафолк за дозволом короля повіз Мері на прогулянку верхи. За дозволом короля. Людовик не бачив нічого поганого в тому, що його дружина із задоволенням проводить час у товаристві свого співвітчизника, посланця її брата-короля. Сам Людовик, як і раніше, намагався робити все, щоб Мері було добре. Особливо тепер, коли він хворий, а вона, як вірна дружина, стільки часу проводить біля його ліжка. Говорять, він навіть сам запропонував їй розважатися із Сафолком, який зараз був вільний від справ, адже через зворушення у Британії переговори з Англією відкладено. Саму Луїзу Людовик прийняв холодно, а аудієнція була нетривалою. Коли вона вийшла, то побачила у вікно, як Сафолки з королевою уже в'їжджають у двір. Франциск, який вийшов привітати її величність, галантно зняв Мері з сідла і дружньо розкланявся із Брендоном. Він чудово тримався, нічим не виказував, що йому щось відомо, на відміну від матері, яку просто таки душила лють. Вона раптом зрозуміла, що припустилася жахливої помилки. Хитрий Сафолк обвів її круг пальця. Він змусив її власноруч підписати вексель і дарчу, не давши жодних гарантій натомість, крім усних обіцянок. Тепер він завжди міг пред'явити її підпис на паперах, представивши все так, немов партії ангулемів намагалися підкупити його. Луїза ж нічого не могла виставити у відповідь, крім слів Гріньо, якому навряд чи повірять, адже він визнаний її прибічник. І вона лише в безпорадній люті бгала хустку, розмірковуючи, як же могла так легко купитися на хитрість цього англійця. Проте Луїза Савойська не відмовилася від боротьби, швидко віднайшовши новий спосіб усунення Брендона від королеви. А заразом і Франциска. Ангулеми збиралися в замок Амбуаз на мисливський сезон. Виїхати мали найближчими днями, і вона умовила Людовика відпустити посланця англійського короля з ними. Запрошення було зроблено так, що Брендон не зміг відмовитися. Полювання – те запрошення, відмови від якого може бути сприйнята як образа. Переговори призупинилися, невідкладних справ не було, а в нього була вказівка з Англії налагодити дружні стосунки з ймовірним претендентом на трон – з Франциском. До того ж, його від'їзд відведе підозри від них із Мері, особливо тепер, коли вони були так налякані можливістю викриття. І він виїхав, навіть не зумівши попрощатися з Мері. Так, лише кілька офіційних фраз у присутності Людовика, який уже не підводився з ліжка і танув просто на очах. Луїза була задоволена. Вона вже плекала новий план. Щоб відвернути чоловіка від жінки, потрібна інша жінка. А Гріньо якось повідомив герцогині про інтерес, виявлений Брендоном, до коханки Франциска, прекрасного тюльпана Жанни Лекок. Луїза попередньо перемовилася з цією дамою. Останнім часом Франциск до неї помітно охолов,
а Жанна мала на меті домогтися для себе і свого чоловіка дворянського титулу. І вона готова була прислужити. Зрештою, їй подобався герцог Сафолкський. Грудень того року видався безсніжним, але надзвичайно холодним. Землю скувало морозом, немов залізом, дерева стояли тихі, голі, немов змерзлі. Рятувала тільки тиха погода, а застигла дорога навіть сприяла просуванню. Кортеж герцога Ангулемського рухався повільно. Їхали вершники у підбитих хутром колетах. На мулах погойдувалися ноші дам, що обігрівалися зсередини жаровнями з вугіллям. Гуркотіли колеса фургонів, у яких везли звичайний при переїздах багаж, клунки з речами, килими, свічники, меблі. Замки в ті часи зазвичай стояли порожні, все начиння їхні господарі привозили з собою, а це робило пересування повільним, незручним. Щоправда, іншого приїзду тоді собі і уявити не могли. На ніч зупинялися в замках і монастирях, де їм облаштовували належну ночівлю. Зранку вирушали в дорогу, їхали цілий день, їли на ходу. Через тиждень попереду вималювалася повновода велична Луара. Мов притихла варта, стояли вздовж її берегів тополі. Сумно кричало вороння в їхньому гіллі. Тяглися до неба стовпчики диму хуторів і сіл, що застигли, мов колони, в холодному повітрі. Кортеж рухався добре второваною торговою дорогою вздовж річки. Луїза, час від часу піднімаючи запону на ношах, дивлялася в голову кавалькади, де їхали пліч-опліч її сина герцог Сафолк. Луїза помітила, що на королева від'їхала, як обидва чоловіки немов забули про суперництво. Надто багато речей їх поєднували. Обоє цікавилися політикою, зброєю, способами полювання, і їм завжди було про що поговорити. Схоже, зароджувалася дружба, і Луїзу це непокоїло. Вона раз у раз посилала вперед Гріньо довідатися, про що вони розмовляють, і чим це так веселить її сина підступний англієць. Гріньо, якийсь час залишаючись поруч із ними, серед веселих друзів Франциска повертався до Луїзи. «Нічого особливого, мадам. Вони теревенять про вдачу заміжніх жінок, обговорюють стосунки чоловіка та дружини у шлюбі, обтяжливість подружніх взаємин». «Он як?» – посміхнулася Луїза. «І чим же їм не догодили шлюбні взаємини? Ваш син, мадам, говорить, буцімто є настільки люті дружини, що б'ють чоловіків, ставлять їм шишки». А мілорд Сафолк додав, що добрі дружини найчастіше наставляють чоловікам роги. Луїза поправила каптура. Цей Сафолк знає, що каже, і безперечно віддає перевагу добрим дружинам. Вона мала на увазі королеву, яка залишилася доглядати за Людовиком, але мимоволі подивилася туди, де їхала Жанна Лекок. За наказом Луїзи Савойської, ця дама вже не раз намагалася привернути увагу Сафолка. Але дивна річ, саме зараз Франциск немов повернув їй свою прихильність. Луїза з подивом зрозуміла, що її син заревнував, спалахнув ніжними почуттями до Жанни саме тоді, коли мати натякнула йому, що варто поступитися нею англійському посланцеві. Луїза знову відіслала Гріньо вперед кавалькади. Чула сміх сина. Яка ж він все ще дитина, її Франциск. Отримує задоволення від хвилинної примхи, не думаючи про майбутнє. Зараз йому добре з англійцем, і він не згадує, що цей чоловік – його ворог. Він і матері так сказав. Мсьє Сафолк – цікавий співрозмовник, і немає нічого поганого в тому, що він зблизився з посланцем англійського короля. Герцогиня знову чула веселий сміх Франциска. Її син ледь не падав на холку коня, регочучи з того, що сказав Сафолк. Сміялися й інші. Гріньо ж, навпаки, від'їхав похмурий, пригнічений. Він ігнорував знаки герцогині, відвертався так, що Луїзі не одразу вдалося підманити його до себе. Довелося навіть послати по нього пажа. «О, мадам!» – почав невдоволено Гріньо. «Не посилайте мене більше до них». Я не з їхньої компанії, і ваш син дозволяє цьому женамутьє знущатися з мене. У чому річ?
– насупилася Луїза. «У моїх вусах». Отже, вуса. У моді були чисто виголені обличчя. А пишні закручення вуса гувернера Франциска вже стали притчею у язицях. Маргарита, яка, сидячи біля матері в ношах, нахилилася вперед. Очі її пустотливо блиснули. «Що ж такого жахливого?» – сказав мсьє Сафолк Гріньо. «Та як вам сказати, мадам?» Він запитав, навіщо я ношу вуса. Я ж відповів, що не хочу їх зголювати, бо не знаю, чи личитиме мені без них. Англієць же порадив мені зголити їх спочатку з одного боку, щоб перевірити, як я виглядатиму. Маргарита захихотіла, ховаючи обличчя в муфту. Луїза ж обурилася. Чому її син і всі його друзі дозволяють собі так глумитися з її людини? Це дало їй привід покликати сина, аби дорікнути йому за глузування над Гріньо. І водночас вона зробила знак Жанні Лекок наблизитися до Сафолка. Жанна була вправною вершницею, котра рідко подорожувала в ношах. Щоки її від морозу розрум'янилися, і коли вона нагнала герцога Сафолка, виглядала просто запаморочливо. Вона помітила мимовільне замилування в його очах, таких по-дівочому гарних блакитних очах на обвітреному мужньому обличчі воїна. Чарльз подобався їй, як подобався і наказ Луїзи спокосити його. Але Франциск, зранку залишаючи її ліжко, він також просив її бути якомога лагіднішою з англійським посланцем. Та щойно вона наближалася до Сафолка, як герцог Алансонський миттю опинявся поруч, виглядав таким же закоханим, як і на самісінькому початку їхнього роману. Жанна була задоволена, але водночас хотіла догодити Луїзі, яка пообіцяла їй і чоловікові дворянський титул, якщо вона спокусить Сафолка. Чоловік навіть підтримував її в цьому. Він був поступливим. Та ось Сафолк. Жанна відчувала, що подобається йому, та все ж він тримався підкреслено чемно, здавалося, навіть цурався її. Зараз, коли Луїза змусила Франциска пересісти до неї вночі, у мадам Дізоме з'явився шанс побути із Сафолком наодинці. Вона була жінкою недурною, розумілася на світських бесідах, однак попри легку грайливість її слів, цей англієць ні на йоту не порушував меж дозволеної люб'язності. І вона так і не знайшла способу перевести розмову на більш інтимні теми. У Жанни навіть зіпсувався настрій. Невже правда те, що кажуть, мовляв, цей вродливий чоловік, закоханий у королеву, вірний їй? Нісенітниця. Жанна знала, що чоловік не може бути вірним, коли перед ним нова жінка, і є можливість домогтися її прихильності. Їй допоміг випадок. Боніве і Флеранш вирішили дорогою розважитися стріляниною по гавах. Але не з лука чи арбалета, а з нової зброї. Дедалі частіше в побуті почали використовувати вогнепальні аркебузи. Жанна помітила, як вони злізли з коней, встановили аркебузу на підставці і непомітно дістала із сумочки на поясі складний ножичок. Спостерігаючи краєм ока, як вони запалюють гніт, як ціляться, обережно опустила руку з ножичком до боку свого коня. Постріл, і вона ввігнала його майже по самісіньке руків'я. Збоку здавалося, що кінь мадам Дізоме злякався пострілу. Здибившись і заіржавши, він зробив різкий стрибок і помчав униз по спуску. Жанна закричала, вдаючи, що не може дати раду зляканій тварині. Флеранж і Боніве розгублено дивилися їй у слід. Вони ж добре знали, що мадам Дізоме вміла їздити на найнеприборканіших тваринах, отож не одразу поспішили до своїх коней. Герцог Сафолк першим прийшов їй на допомогу. Пришпоривши коня, наздогнав вершницю і сильною рукою піймав поводи її коня. Мадам Дізоме була налякана так сильно, що ледь не падала із сідла. Йому довелося обійняти її і посадити поперед себе.
Жінка обійняла його, усе ще тремтячи, проте очі її захоплено сяяли. «Ви врятували мене, прекрасна жена Муатьє?» Це слово вона вимовляла так само, як і Франциск, але як же ніжно воно звучало в її вустах. «Ви врятували мене! Я така вдячна! Така вдячна!» Її вдячний поцілунок був жагучим і запальним. Брендон і не помітив, як відповів. А Жанна дивилася на нього закоханими очима, і навіть коли їх нагнав сам Франциск, не одразу повернулася. Франциск виглядав розлюченим, і це, мимоволі, потішило Брендона. Однак він зовсім не планував псувати стосунки з передбачуваним спадкоємцем французького трону. І коли мадам Дізуме розвеселилася і переляк її минув, сам передав її з рук у руки чоловікові. Сховав посмішку, бачачи, як красуня невдоволено надула губки. Та чи було це порятунком? Чи просто фарсом, як стверджували Гріньо і Боніве? Ця думка трохи розвіяла його упередженість щодо Сафолка. Може, того просто надурили? Тоді становище навіть кумедне. А крихітка Жанна? Ох, ці жінки! За їхнє серце ніколи не можна голову дати на відсіч. І молодий герцог навіть заспівав складену ним пісеньку. Коли за вигином річки проступили вежі і світлі стіни його улюбленого амбуаза, Франциск уже перебував у чудовому настрої. «Погляньте, мілорди, хіба це невеличне і хвилююче видовище?» Серед лісів і нив стояв замок амбуаз, вивищуючись над гладенькою луарою на кам'янистій височині. Грізне і красиве видовище – товсті стіни фортеці, могутні підпірки, круглі вежі, високі вікна, масивні гостроверхі покрівлі – це був замок гідний королів. Величний і неприступний зовні, він був обжитий і зручний всередині. Вишукано оздоблені апартаменти, бібліотеки, розкішні банкетні зали, розписані стелі. Франциску було що показати іноземному гостю. І він із задоволенням водив його то в нещодавно оздоблену каплицю святого Губерта, то показував триярусну галерею, на якій розбив голову обхідну арку Карл VIII. Франциск Ангулемський був невгамовним, чим, мимоволі, нагадував Чарльзові його володаря. Такі несхожі зовні, Генріх і Франциск, водночас виявляли на подив схожі риси характеру – жвавість, марнославство, запальність, чарівність. Отже, Брендону швидко і легко вдалося підлаштуватися під Ангулема. Він навіть помітив, що йому подобається Франциск. Тут, вдалині від мері, він не відчув до нього ревнощів, не прагнув постійно доводити свою перевагу, щоб побачити захоплений погляд красивих сірих очей. Щоправда, одні красиві очі і так дивилися на нього. Мадам Жанна, тюльпан Франції. Чимось вона нагадувала Брендону королеву, теж тендітна, хоча й вище, теж білявка з ніжним рум'янцем і сірими очима. Не того сірого кольору крила голуба, як у Мері, а світлішого, майже перлового відтінку. Та ще погляд досвідченіший, витонченіший, звабливіший. І одяглася вона в сукні рожевого оксамиту, колір, що його так любить Мері. У замку ще лунали молотки шпалерників, а двір після смачної вишуканої вечері вже вирішив розважатися. В одній із зал спорудили поміст у вигляді вежі,
на верхівці якої посадили даму, котра зображала полонену красуню. Всі одностайно обрали мадам Дізоме. Вхід у вежу охороняв дракон чудовиської зеленої тканини з намальованими очима, всередині якого сиділи два карлики, змушуючи дракона крутити довгим хвостом і головою. Драконом, певно, вже неодноразово користувалися. Золота луска на ньому помітно витерлась, а одне око було майже непомітним, через що здавалося, що чудовисько зизооке. Дракон нагороджував вхід у вежу до красуні та мав випустити її тільки до переможця. Переможцем же повинен був стати той, хто найбільш мистецьки продекламує вірша, проспіває або зіграє на музичному інструменті. Певно вважалося, що дракон – тонкий поціновувач мистецтв. Брендон спочатку не планував брати участь у змаганні і просто спостерігав за виступами то одного, то іншого претендента на роль визволителя. Витончені вірші, спів балад і «Ле» навіть танці. Звичайно, найвишуканішим був Франциск, проспівавши під звуки лютні відому італійську пісню міланського герцога Лоренцо Чудового. «Яка молодість чудова, але миттєва, співай же, смійся, будь щасливим той, хто щастя хоче, і назавтра не покладай надій». Франциск не був настільки музикальним, як Генріх Тюдор. Однак у нього був добрий слух, а пісню він не так співав, як декламував. Декламував жваво і натхненно, немов слова лилися з його серця від душі. Чарльз зааплодував йому, приєднавшись до сонму захоплених відгуків, і не розумів, чому зелений дракон, як і раніше, ляскає хвостом і обертає головою, не бажаючи віддати молодому герцогу полонену красуню. Та ось Маргарита Алансонська і юна Діана Пуатьє почали просити Чарльза взяти участь у змаганні. Марно він відмовлявся, говорячи, що він воїн, а не виконавець. Сам Франциск підтримав їх, стверджуючи, що справжній лицар повинен водночас вміло володіти мечем і захоплювати прекрасних дам своїм музикуванням. Брендону довелося поступитися. Він знав, що немає гарного голосу, але слух у нього був непоганий, і він, стоячи перед бутафорським драконом і почуваючись цілковитим дурним, зіграв на лютні одну з мелодій, складених королем Генріхом. Дякувати Богу, він жодного разу не збився, і мелодія звучала навіть велично під склепінням старого французького замку. Чарльза нагородили бурхливими оплесками, а дракон за швидким знаком Луїзи опустив голову, припинив крутити хвостом і дав зрозуміти, що визнає себе переможеним. Красуня Жанна вже за хвилину вийшла з вежі, весела і вродлива, з посмішкою простягла рятівникові руки. Заграла музика і почалися танці. Їх відкривали Брендон і Жанна. Мадам Дізуме відразу пішла у наступ. Притискалася палким тілом, багатообіцяючи посміхалася і щебетала. «О, любий жена Муатьє, у моєму житті не було кращих вечорів, ніж у цей. Якби ви знали, яке щастя танцювати з вами, бути вашою партнеркою, чути ваш голос». У її прекрасних очах засріблилися сльози. Шкіра відливала перламутром, вологі губи блищали. Брендон мимоволі замилувався нею. Коханка Франциска. Так, цей ловелас Ангулем уміє обирати собі жінок. Вона надзвичайно вродлива і невловимо схожа на Мері. Звабна, білява, вишукана. Сукня з глибоким вишуком. Він ніжно посміхнувся,
передав її в танці Франциско. Вони розійшлися, міняючись партнерками. Тепер коло з Брендоном робила Маргарита. «Ви помітили, як пильно спостерігає за вами мій брат?» «О, месьєр Шарль Брендон, ви змушуєте Франциска ревнувати. Але я говорила з ним, і він, безперечно, визнає сьогодні вашу перевагу. І мадам Дізоме теж». Якби Брендон не був так зачарований усім, що відбувається, він би замислився, чому всі так наполегливо підштовхують його до Жанни. Але він думав зовсім про інше. От було б смішно наставити роги цьому хвалькові Франциску, котрий так опадає за моєю Мері. Франциск же, зробивши коло із Жанною, вклонився і повернув йому партнерку. Жанна посміхалася, ваблячи поглядом. «Коли ви сьогодні врятували мене, – майже позмовницьки почала вона, обходячи його в танці, – то в мені прокинулося щось, що додає мені сміливості, щось таке, що я не можу контролювати. Але потім… О, музика змовкає! Я повинна йти, бо якщо не піду, побуду поруч з вами ще хоч хвилину, забуду, що за нами спостерігають мій чоловік і коханець, і кинуся вам на шию. Вони не зрозуміють причин моєї зради». «Чарівна дама», – подумав Брендон, дивлячись їй услід. «Ох, ці француженки! Вона боїться зрадити, говорячи водночас і про чоловіка, і про коханця». Тим часом він не міг не відчути, що слабка і зваблива Жанна Дізоме схвилювала його. Увечері він знову зустрів її, йдучи до себе. Вона з'явилася світлою тінню в темному переході, піймала його руки. «Я буду рішуче безсоромна. А ви запитаєте, чому я вся тремчу? О, це не через холод чи пережитий сьогодні страх. Це тому, що доторкаюся до вас, мій прекрасний рятівнику». Її шепіт схвилював його. Вона була такою звабливою. Але він мовчав. Звичайно, ця інтрижка з жінкою, яка сама пропонує себе, ні до чого не зобов'язує. Але і Мері пропонувала йому себе, а її він кохав. Чи варта ця жінка того, щоб кидати тінь на його прекрасне кохання? Бачачи, що Чарльз вагається, Жанна обережно взяла його руку, піднесла до губ і поцілувала. Не палко, а ніжно, ледь торкаючись і водночас повільно пестячи. У Брендона від п'ястя до плеча пробігли шкірою мурашки. У проході блимнуло світло, почулися голоси. Брендон швидко потяг Жанну за колону, і вона одразу обійняла його, чекала поцілунку. Але його не було. Брендон думав про те, чому ця дама так горнеться до нього, адже вона має найвищого заступника в королівстві. І зовсім тверезо відзначив, що йому не варто псувати стосунки з Франциском. М'яко розчепив її руки, що міцно обіймали його. «Ви чудові, мадам, але вас кохає герцог Ангулемський. Я не хочу бути його суперником. До того ж, мені треба виспатися перед полюванням». І додав майже брутально. «Як говорять у нас в Англії, краще із-за жіноче стегно тільки оленячий окіст». Мадам Дізуме задихнулася від обурення і образи. Як він наважився відштовхнути її? І це тоді, коли сам Франциск дозволив їй лягти з ним, чоловік поступився, а герцогиня Луїза наказала. Жанна уявила їхнє невдоволення. Її тіло ломило, вона хотіла цього чоловіка. А Брендон, уже вмостившись у холодному ліжку, подумав, що було б непогано відчути поруч гаряче жіноче тіло, зігрітися, відчути вогонь у крові. Але холодні простирадла згодом остудили його запал, і він забув про Жанну, згадуючи свою Мері. Йому було добре від усвідомлення того, що залишився їй вірним. «Я кохаю її», – подумав він, і ця думка заспокоїла його. Він уже з подивом думав про те, чому раніше і дивитися не хотів на інших жінок.
а сьогодні ледь не піддався чарам француженки. Чи не тому, що Мері вже належить йому? І що його бентежило, що над його стосунками із Мері, над його коханням, немов би тяжіє усвідомлення того, що все відбувається за наказом. Він змусив себе не думати про це. Усвідомлення влади вищої волі надавало його чудовому коханню смаку, гіркоти і сорому. Ранок зустрів їх холодом і вітром. Тьмяне сонце раз у раз заступали численні темні хмари. І якщо Франциск говорив, що полювання повинно відбутися за будь-яких обставин, то більшість дам з почту, його сестри та й сама Маргарита воліли відмовитися від лову. Значно приємніше провести час за вишиванням біля каміна, ніж ганяти холодним сирим лісом. Франциск не противився. Здійснювати прогулянки верхи в супроводі дам приємніше в мисливських парках, де ловчі женуть звіра прямо на стрільців, де є можливість змінювати коней, а на галявинах розбито намети, де завжди можна перепочити і поїсти, перекинутися греливим поглядом з тією чи іншою веселою мисливицею. Тут же, у заповідному лісі Амбуаза, мало відбутися справжнє чоловіче полювання. Лов зі стрибками і небезпеками, де знадобляться витривалість і відвага. Вміння мчати в чвал через густий підлісок, де переслідуваний звір має рівні права з переслідувачами. «Нас чекає азартна розвага», – говорив Франциск своєму англійському гостю. «Єгері кажуть, що для нас приготували кабана 4 років, величезного як калідонський вепр». Полювання герцога Франциска завжди були неабиякою подією в містечку Амбуаз, що оточувало підніжжя замкової скелі. Вузькі вулички заповнював тупіт підків, гавкіт собак, звуки мисливських рогів. Попри холод, жителі широко відчиняли вікна, виходили на вулиці, щоб подивитися на мисливську кавалькаду, яка спускалася серпантином від замка, перетинала міст через Луару і зникала під бурим покровом холодного лісу. Франциск був у піднесеному настрої. Гарцюючи на коні, чисто виголений і з підкрученим донизу гладким чорним волоссям, у багатому камзолі з малинового драпу з нашитими на кистях прорізних буфів шматочками світлого хутра, у хвацько вдягненому на бакир широкому береті, прикрашеному смужкою такого ж хутра, у розтібнутій середньої довжини на китці. За поясом його був меч і мисливський ніж, на грудях висів ріг, біля сідла приторочені короткий спис і рогатина – головна зброя, що використовується під час полювання на кабана. Так само були озброєні Сафолк та інші мисливці. Франциск час від часу поглядав на гостя, розмірковуючи, що мисливський камзол англійця надто простий. Суцільна темно-руда шкіра без будь-яких прикрас, тільки втеплені пишні рукави і укорочені до середини стегна широкі штани на хутрі надавали йому вигляду придворного, чимось відрізняючи від звичайних ловчих. Боніве, який їхав поруч з ним, у переливчастому оксамиті з пишною хутряною облямівкою виглядав справжнім вельможею. Він був похмурий, дорікав Франциску тим, що той не наполіг, аби Маргарита взяла участь у гонитві. «Досить уже», – щиросердно всміхався Франциск. «Ти б, як завжди, забрав її від мисливців, і нам би потім довелося цілісіньку годину шукати вас по лісу». Він дав знак починати і першим помчав уперед. «Відчуваєте, яке повітря, який холод?» – гукнув він, азартно підганяючи коня. «Собаки одразу візьмуть слід,
Мороз бадьорить їх. «О, мілорде, жена Муатьє!» – звернувся він до Брендона. «Присягаюся честю, це буде цікава забава. Допоможи нам, Боже, до настання ночі закінчити лови і розважити наших дам розповідями про те, від чого вони відмовилися». «Аго! Гоше! П'єре!» – гукнув він єгерям, які утримували на повідцях собак, котрі голосно гавкаючи рвалися вперед. «Потрудіться для мене на славу, а я обіцяю, що ввечері ви отримаєте стільки вина, що зможете викупати в ньому ваших дружин». Мисливці під'їхали до того місця, де кабана бачили востаннє, і спустили собак. Улюблений шукач Франциска Парі першим знайшов лігво. Кущі прим'яті, скрізь сліди копит. Собака загарчав, зграя почала гавкати, а далі всі кинулися вперед. Мисливці пришпорили коней. Кабан був досвідченим звіром, плутав сліди. Під обід виявилося, що він вивів їх на слід молодого звіра, і невисокого кабана-однолітка майстерно насадив на рогатину сам Франциск. Здавалося б, можна було повертатися, але один із доїжджачих зауважив, що було б незайве зацькувати першого кабана. Люди скаржилися на звіра, говорячи, що він упродовж усього літа і осені вчиняв набіги на посіви довколишніх селян і завдав інших численних руйнувань у селах. Франциск, натхнений першою перемогою, підтримав їх, і після того, як мисливці поїли і випили по килиху вина, лови поновилися. Парі знову першим знайшов слід, що пролягав у поміж дубів і молодих ялин. Кора на їхніх стовбурах була обдерта, ґрунт розпушений іклами. Сліди були майже свіжі, і це надихнуло мисливців. Незабаром голосний гавкіт зграї підтвердив – вони знайшли звіра. Тут, у глухому лісі, не так уже легко було правити кіньми, кривуляючи серед стовбурів і підліску. Мимоволі довелося рухатися поволі. А пси вже підняли кабана, чувся їхній надривний з підвиванням гавкіт, тріск сушняку. Франциск звелів був натягти тенета, щоб кабан опинився в пастці. Але звір виявився хитрішим і вислизнув. Крізь зарості вони навіть бачили його темний, щетинястий зашийок. Мисливці ледь не завили. Так стало прикро. Це був великий звір-одинак. Зацькувати такого – чи не найбільша удача? Голосно сурмлячи, по-видному мисливці помчали слідом. І тут кабан показав, на що він здатен. Один із гончих, відірвавшись від решти, нагнав кабана і вчепився у вухо, немов прагнучи втримати, але звір, різко повернувшись, ударив його іклами з такою силою, що вмить розпоров бік. Іншого схопив за вухо і кинув прямісінько на стовбур дуба. Череп собаки розколовся. Франциск вилився. Це був Парі, улюблений пес. «Бий мене, сила Божа, добродії, якщо цей кабан не поплатиться за смерть мого доброго Парі!» І він щосили пришпорив коня. Гін був запеклим. Їх оточував дикий ліс, кущі, бурелом, сушняк. Усе змішалося. Вершникам знадобилася неабияка майстерність, щоб дати раду коням. Та ось один з них вилетів із сідла, потім ще один опинився на землі. Незабаром інші почали збиватися вкупу, розуміючи, що не в змозі продовжувати гонитву. «Де герцог?» – запитував Боніве. Частина придворних, як і раніше, брали участь у полюванні. Попереду на сильному коні летів Франциск. За ним, не відстаючи, скакав Сафолк. Чотири псарі трималися за ними. Урешті коні або відстали, або й зовсім зупинилися. Звуки рогу дедалі більше віддалялися. Франциска цілком охопив азарт погоні. Краєм ока він бачив англійця. Часом той навіть виривався вперед. «О ні, я не віддам йому цього звіра», – майже з люттю думав Франциск. «Ні, ні за що». «Щоб він знову обійшов мене? Ніколи!» Ліс зненацька порідів, відкрився простір. Тут вершники щодуху погнали коней.
Кабан біг швидко, проте його короткі ноги, що несли масивне тіло, не були пристосовані для швидкого бігу. І в мисливців з'явився шанс. Практично нагнавши звіра, Франциск метнув короткого списа, та він лише подряпав кабана. Звір рвучко ухилився і помчав ще швидше, так немов рана додала йому сил. Тепер він біг у напрямку лісу, що темнів попереду, сподіваючись сховатися в хащах. Та ось шлях йому перетнула невеличка швидка річка. Добігши до неї, кабан, не зупиняючись, стрибнув у воду. Одна з хортиць кинулася за ним, встигла скочити на спину, чепилась зубами в зашийок. Інші собаки теж попірнали у воду.